Старшиня партії БНФ Олексій Янукевич. Шановні сябри, дякую великі усім тим, хто приїхав чи прийшов сьогодні на цей мітинг. Ушанування пам'яті героїв Случини. Справді, 93 роки тому жихари місцевих вісок, містечків, самого Слуцьку подали нам усім чудовий приклад героїчного змагання за незалежність і свободу Білорусі, за ідеали Білоруської Народної Республіки, змагання за право нашого народу бути господаром на своїй землі, зватися людьми. Вони не здобули цю незалежність у 1920 році, але дякуючи їхній ахвярності, незалежність Білорусі стала можливою наприкінці 20-го століття. І пам'ять про героїв Случини – це те, що обов'язково повинна жити і завжди буде жити у наших серцях, покуль жива білоруська національна ідея. На жаль, на сьогодні усі погрози для нашої незалежності покуль що ще не знищені. Нащадки тих, хто душив Слуцьке повстання, нащадки російських інтервентів сьогодні, які мають свій штаб, центр у Москві, у Кремлі, у Луб'янці, вони хочуть відбудувати цю жахливу імперію зла. Вони хочуть і знову розмістити свої військові бази у інших країнах, у тим ліку у Білорусі. Сьогодні вони праз шантаж, праз економічну і політичну підтримку сьогоднішнього антибілоруського режиму отримлюють дозволи на розміщення своїх авіаційних базів, які не потрібні білорусам, які, наоборот, несуть білорусам шкоду і небезпеку, але які потрібні тільки російським імперіалістам, щоб погрожати території нашої країни у Європі, погрожати вольному світу. Ми бачимо, що вони про економічний шантаж спиняють імкнення сусідньої братської України до інтеграції з європейським зв'язом. Ми бачимо, що вони примусили сьогодні президента Януковича відмовитися від підписання домови про асоціацію з Європейським зв'язом. Ми відаємо, що їхні плани у 2015 році підписати домову про створення Євразійського зв'язу і знову побудувати Берлінський мур по заходній межі Білорусі і України. Однак цього не буде ніколи. Тому що, як би не виглядало складним наше змагання, наша ідея святая і наша справа святая, тому обов'язково ми переможемо. І хотілося б ще сказати одно. Некоторі сьогодні нам говорять, що білорусьчина, національне відродження – це другосна задача. Спочатку треба, мовляв, домогтися демократії. Але це вельми велика помилка так думати. Не буде у Білорусі демократії і свободи, покуль не буде національного відродження. Ніколи не прийде у Білорусь свобода ні під червоним, зеленим, ні тим більше під російським тракольором, чи ще під яким іншим стягом, опроч нашого святого біло-червоно-білого. Коли ми вернемо нашу мову, коли ми вернемо наші святі національні символи, тільки тоді наш народ буде свободним, тільки тоді наша родина буде незалежною. І я вірю, що це обов'язково буде, і ми обов'язані цю віру не губляти і змагатися, покуль наша незалежність не станеться незворотною. Живе Білорусь! Живе!